наживалися на в'язнях. Співробітники Служби безпеки України затримали двох посадовців, які продавали їжу, призначену для ув'язнених у колоніях. Схема була доволі проста. Спершу закупали оптом їжу, потім списували як просрочену і вже за готівку продавали у магазинах Харкова. За підрахунками СБУ, зловмисники таким чином заробили понад півмільйона гривень. Втім, правозахисники кажуть, що такі історії не поодинокі. І навіть якщо у колоніях не крадуть гроші на продукти, то банально економлять на їх якості. Я брала участь у більш ніж 30 візитах до різних установ виконання покарань в Україні, і в більшості з них засуджені скаржилися на якість харчування. Ті продукти, які дають там на обід, вечерю, неможливо просто їсти. Так, не можна сказати, там, що чи краде хтось, чи є якісь там зловживання з боку посадовців, однак, в принципі, рівень забезпечення продуктами дуже низький. До всього правоохоронцям важко довести провину адміністрації колоній, адже в'язні просто бояться свідчити і в разі чого просто будуть мовчати. Розслідувати те, що сталося в установах виконання покарань, дуже важко. По-перше, тому що засуджені знаходяться під контролем, так, установи, і вони будуть говорити те, що їм скажуть. Під загрозою фізичного насильства, психічного насильства, або ж навпаки, їм можуть пообіцяти якісь привілегії. По державі у кожній установі можна щось знайти, насправді, якби це розслідувалося, якщо добре пошукати. Повертаючись до історії у Харкові, правоохоронці затримали двох заступників голів колоній та посередника, через якого закупались продукти. Кримінальне провадження розслідують за статтею зловживання владою або службовим становищем, яке спричинило тяжкі наслідки.